Усе викладене в цьому відео є суб'єктивною думкою авторки, на основі інформації з відкритих публічних джерел. Це відео створене з метою обміну думками та авторським баченням світу. Інформація у цьому відео не є закликом до дії, основою для самодіагностики чи самолікування. При будь-яких питаннях щодо стану здоров'я обов'язково зверніться до лікаря. Авторка не несе відповідальності за ваші рішення після перегляду цього відео. Цей матеріал є запрошенням до розмови та можливістю побачити звичне під іншим кутом. Чи був би Бетховен щасливий у 21 столітті? Людвіг ван Бетховен жив та творив у 18 та 19 століттях і вважав себе вільним митцем звуків. У 19 та 20 століттях люди вже визнали його класиком. Він є автором таких всесвітньо відомих класичних творів, як «Місячна соната», «П'єса до Елізи», «Ода до радості», що є гімном Європейського Союзу, та тієї самої симфонії, де доля грізно стукає у двері. Якби Людвіг ван Бетховен жив у 21 столітті, чи був би він щасливий? Чи сказав би він з упевненістю про себе «Я – музичний митець»? Хроніка майбутньої тиші. Але давай повернемося у 18 століття. Свій перший музичний твір Бетховен написав і опублікував у 12 років. Якщо ти не знаєш, Бетховен втратив слух, він перестав чути. Це був довгий шлях до повної втрати слуху, який тривав 29 років. Народження та перші 27 років – це період ідеального слуху. Бетховен підкорює відень як піаніст-віртуоз, не підозрюючи про майбутню тишу. Починаючи з 28-го року життя і протягом наступних 4 років з'являється постійний дзвін у вухах. Тогочасні лікарі абсолютно не розуміли, що з ним відбувається. Сьогодні лікарі називають цей стан тинітусом. Важливо розуміти, сам по собі тинітус не є вироком. Кожен з нас міг відчувати його після гучного концерту, через стрес або під час польоту в літаку. Це реакція нервової системи, яка зазвичай минає. Але у випадку Бетховена тинітус був не просто тимчасовим шумом, а тривожним провісником отосклерозу. Що таке отосклероз? Це механічна несправність вуха. У нас всередині є найменша кісточка в тілі – стремінце. Вона має вібрувати, щоб передавати звук далі. При отосклерозі вона ніби зацементовується і перестає рухатися. Звук просто вдаряється в нерухому стіну і згасає. Для Бетховена цей постійний шум був сигналом того, що його слуховий механізм почав незворотно заклинювати. Період усвідомлення та протистояння. Тоді ж медики наївно намагалися допомогти йому ваннами та мигдалевою олією. У своїх листах він зізнавався: «Я веду стражденне життя. Вже майже 2 роки я уникаю будь-якого товариства, бо не можу ж я сказати іншим, я глухий. Якби я мав будь-яку іншу професію, це було б ще терпимо, але в моїй професії це жахливий стан». Наступні 9 років слух стрімко погіршується. Медичні процедури перетворилися на низку виснажливих випробувань. Від примітивних спроб електростимуляції до використання небезпечних хімічних пластирів. У розпачі він пише у своєму Гелігенштадтському заповіті: Яка ж це була ганьба для мене, коли хтось поруч чув флейту, а я не чув нічого. Такі випадки доводили мене майже до розпачу, і бракувало зовсім трохи, щоб я пішов з життя. Лише воно, мистецтво, втримало мене. Наступні 4 роки – глибока втрата слуху. Він звертається до механіки, металевих трубок та резонаторів. Він майже не може вести розмови. У листах
він з гіркотою описує свою добровільну клітку. Для мене немає більшого нещастя, ніж не мати змоги висловити те, що я відчуваю. Я замкнувся у своєму світі. Я самотній посеред великого міста. Моє життя – це вічна боротьба між тишею, яка мене оточує, і звуками, що розривають мій мозок. Якщо я знаходжуся в компанії, я змушений удавати, що я неуважний або замислений, аби лише приховати свою неспроможність чути їхні пусті слова. Повна ізоляція та 9-та симфонія. Останні 8 років життя – повна ізоляція, абсолютна втрата слуху. Він визнає поразку медицини. Тепер він спілкується лише за допомогою розмовних зошитів, де люди пишуть йому свої запитання. Щоб відчути музику, він зрізає ніжки роялю і лягає на підлогу, вловлюючи вібрацію кістками тіла. В одному з зошитів зберігся його запис, адресований самому собі. Тобі більше не дозволено бути людиною для себе. Ти – лише для інших. Для тебе більше немає щастя, крім як у тобі самому, у твоєму мистецтві. О Боже, дай мені сили перемогти самого себе. Саме в цей час він створює 9-ту симфонію, яка закінчується фінальною одою до радості. Жодного звуку з цього твору він не чув фізично, лише внутрішнім слухом. Сучасний погляд та медицина. Але якби Бетховен жив сьогодні, його поступова втрата слуху могла бути зупинена ще на ранній стадії. Ще на першому етапі, коли у 28 років він відчув перший шум у вухах, сучасні лікарі провели б аудіометрію та комп'ютерну томографію скроневих кісток. Замість років невідомості діагноз йому поставили за лічені години. Композитору не довелося б 29 років чекати на вирок у повній ізоляції. Якби підтвердилося, що причиною його глухоти був саме отосклероз, фіксація слухової кісточки, йому провели стапедопластику. Це високотехнологічна мікрохірургічна операція, під час якої нерухому кісточку в середньому вусі замінюють на крихітний титановий протез. У такому разі результат був би приголомшливий. Слух повернувся б майже миттєво і в повному обсязі. Бетховен продовжував би чути ніжну флейту та шепіт друзів, а його велична ода до радості була б написана людиною з ідеальним слухом, яка відчуває кожен відтінок реального звуку. Таємниця свинцю. Бетховен помер у віці 56 років від цирозу печінки. У наш час вчені виявили, що справжньою причиною його численних хвороб, включаючи проблеми з травленням та, можливо, часткової глухоти, могло бути отруєння свинцем. Тоді, у 18-19 століттях, це було поширеним явищем. Свинець додавали у вино для покращення смаку, як підсолоджувач, а свинцеві трубопроводи та посуд, зокрема келихи, були нормою. Вино пили активно, і невеликі, але постійні дози отрути могли накопичуватися в організмі роками. До останніх днів Бетховен відчайдушно сподівався на диво, не усвідомлюючи, що звичні речі лише наближають фінал. Лише за 8 днів до смерті у листі до близького друга він писав: Що стосується мого здоров'я, то воно все ще перебуває у жалюгідному стані. Мені вже зробили 4-ту операцію, і хоча лікарі кажуть, що це допоможе, я відчуваю неймовірну слабкість. Проте я все ще сподіваюся на одужання. Я вже бачу себе за роботою над моєю новою симфонією. Ці надії остаточно згасли за 3 дні до його смерті. Композитор довгий час чекав на доставку особливого рейнського вина, оскільки в ті часи
Лікарі часто радили його як зміцнювальний засіб для відновлення сил. Коли замовлені пляшки нарешті привезли до його ліжка, виснажений Бетховен уже не мав сил навіть підвестися. Він лише подивився на них і прошепотів свої останні задокументовані слова. Шкода. Шкода. Занадто пізно. Він так і не дізнався, що саме вино, яке він вважав порятунком, роками було джерелом його повільного згасання через високий вміст свинцю. Дослідження та терапія майбутнього. Лише наприкінці ХХ та на початку ХХІ століття таємниця його хвороб була розкрита завдяки аналізу волосся. У 1994 році дослідники придбали на аукціоні локон Бетховена, який зрізав музикант Фердинанд Хіллер у день смерті Бетховена. У 2000 році в Аргонській національній лабораторії, що у Сполучених Штатах Америки, за допомогою потужного рентгенівського випромінювання було виявлено, що вміст свинцю у волосі Бетховена перевищував норму у 60-100 разів. Проте у 2023-2024 роках було проведено ще масштабніше дослідження ДНК з автентичних локонів. Воно підтвердило, що Бетховен мав сильну генетичну схильність до хвороб печінки та хворів на гепатит Б. Якби Бетховен страждав від цього сьогодні, його ймовірне лікування виглядало б так. По-перше, йому призначили б курс очищення організму для виведення токсичного свинцю за допомогою спеціальних препаратів. По-друге, сучасні лікарі застосували б противірусну терапію для ефективного контролю та лікування гепатиту Б. По-третє, у разі пошкодження слухового нерва йому б встановили електронний стимулятор, щоб повернути здатність сприймати звуки. Нарешті, композитор мав би дотримуватися суворої дієти з повною забороною небезпечних напоїв та постійним контролем стану здоров'я. Соціальний бар'єр та тріумф. Так, Бетховен витиснув максимум із того, що пропонувала його епоха. Перша школа для людей із порушенням слуху з'явилася у Парижі в 1760 році, всього за 10 років до народження Бетховена. Тобто мова жестів уже існувала, але тут спрацював соціальний бар'єр. Бетховен належав до аристократичного музичного світу. Визнати потребу в мові жестів для нього означало остаточно визнати себе людиною з особливими потребами, а він до останнього тримався за статус вільного митця. 1824 рік. Прем'єра 9-ї симфонії. Бетховену 53 роки. Він стоїть спиною до залу і намагається керувати оркестром, якого уже не чує. Коли музика затихає, він продовжує гортати ноти. Так триває, поки солістка не підходить і не розвертає його до публіки. Лише тоді він бачить шквал аплодисментів. Він стоїть на сцені, а вони аплодують. Увесь зал знає, що він не чує звуків. Він знає, що вони знають, але він дивиться на них, а вони на нього. Лікарі отруювали організм Бетховена, вважаючи, що рятують його. Якби я могла зазирнути Бетховену в очі, я б сказала йому: «Пий воду, пий чай, але не із свинцевих кубків і не з посуду, вкритого свинцевою глазур'ю». Філософія реготу. Але він молодець. Йому вдалося і без моїх порад. Я схоплюю долю за горлянку. Зовсім задушити мене їй не вдасться. Ах, а він молодець. І це не був голос, який
так і хотів висмикнути його зарядку з розетки. Трохи більше, і я б пішов з життя. Ні, це був інший. Дзвінкий, веселий, завжди живий, голос радості, який казав: Мені здавалося неможливим залишити світ раніше, ніж я виконаю все те, до чого відчував себе покликаним. Він не просто постукав у двері, він так грюкнув одою до радості, яку він завжди чув усередині, навіть в ізоляції, навіть в абсолютній тиші, що наша ментальна штукатурка сиплеться ще й досі. Дивіться, що робить Бетховен. Він не просто пише оду до радості, як маніфест «Я не зламався всупереч усьому». Він влаштовує щирий, грандіозний жарт усім, хто буде після нього. Він ніби підморгує нам крізь століття. Хотіли музики? Тоді тримайте її стільки, щоб аж гуло у голові. Якщо слухати 9-ту симфонію в оригіналі, а тим більше вживу, то цей фінальний вибух радості настільки потужний, що слухач отримує той самий тинітус, дзвін у вухах, який був із композитором роками. Але тепер цей дзвін у вухах не про хворобу. Це відлуння його реготу над всіма. Він не просто залишив нам черговий шедевр класичної музики. Він зафіксував у нескінченність свій регіт кожному, хто зрозумів його жарт. І коли після останніх акордів у тебе в голові ще довго буде фонити той самий високий звук, це Людвіг продовжує реготати разом з тобою. Він сміється над лікарями, над свинцевим присмаком у вині, над тишею і над часом, які усі обламали зуби об його радість. Він просто регоче над видимою впорядкованістю цього світу крізь століття. Бетховен у 21 столітті – автобус. Уявіть, 21 століття. Людвіг виходить з клініки після стапедопластики. Світ, який десятиліттями був для нього вакуум, раптом вибухає мільярдами звуків. Шурхіт шин по асфальту, цокіт підборів чи сміх у кав'ярні. Він впивається цим, як спралий в стелі. Він знову митець, і в його голові вже починає пульсувати чернетка нового твору. Це не колишня тиха музика. Це щось дике, нове, народжене з гуркоту мегаполіса. Він сідає в автобус. Поруч сидить тінейджер, який ритмічно киває головою у такт чомусь у своїх навушниках. Людвіг зі своєю вічною безпосередністю підсідає ближче. Йому цікаво, що слухає молодь цього дивного майбутнього, які там нові гармонії винайшли. Він жестом просить показати, що там. Хлопець витягує один з навушників і простягає телефон. Та це нейронка нагенерила. Дивись, я просто вбив у запит симфонія в стилі Бетховена, але з бітами, і в темпі техно, і за 30 секунд готовий трек. Бетховен дивиться на екран. Він бачить, як бігає повзунок відтворення. Він чує звук. Ідеальну підробку. Від самого себе. Стерильні скрипки, математично вивірені переходи, передбачувана велич. Розумієш? Зараз не треба роками вивчати правила побудови музики чи чекати натхнення. Штучний інтелект може створити будь-яку музику, в будь-якому стилі, за один клік. Ти просто кажеш йому, що хочеш, і він видає результат. Кожен тепер сам собі композитор. Людвіг завмирає. Він згадує, як вигризав кожну ноту з тиші, як зрізав ніжки рояля, щоб відчути вібрацію підлогою, як кров пульсувала у скронях від напруги внутрішнього слуху. А тут, за 30 секунд, без болю, без боротьби, без душі,
Він дивиться у вікно на впорядковане місто і відчуває новий вид глухоти. Не фізичної, а глухоти світу до справжнього страждання, з якого народжується звук. Бетховен в шоці. Виявляється, люди навчилися імітувати радість ще до того, як навчилися її відчувати. В його голові нарешті затихає та сама нова симфонія, яка щойно народжувалася. Вона здається йому зайвою. Тоді хто я? Якщо машина може імітувати мій гнів, мою радість, мій стиль. Якщо звук тепер – це просто прорахована ймовірність, то хто я такий? Бетховен в шоці. Це гірше за глухоту. Глухота була стіною, яку можна було пробити волею, а це дзеркальний лабіринт, де кожна твоя щира емоція вже кимось скопійована, оцифрована і продана. Він завжди називав себе митцем звуків, бо він припоркував хаос. Він виривав звуки з нічого, а тепер хаосу немає, є алгоритм. Людвіг задумливо дивиться на свої руки. Ці руки відчували вібрацію підлоги, коли він писав 9-ту. Вони пам'ятають опір клавіш. А тепер світ каже йому: твій досвід більше не потрібен для результату. Він виходить на наступній зупинці, посеред шумного міста, яке він тепер чує занадто добре. І це питання б'є йому в скроні ритмічніше за будь-яку симфонію. Якщо музика більше не потребує людини, щоб народитися, то навіщо людині музика? Невже він просто застаріла модель біологічного процесора, який занадто довго і болісно робив те, що нейронка видає між ковтками лате? Він іде крізь натовп людей у навушниках, і кожен із них у своєму персональному звуковому міхурі. Людвіг зупиняється і просто дивиться на це впорядковане море цифри. Хто він тепер? Просто людина, яка занадто сильно відчуває? Чи останній свідок того часу, коли звук був питанням життя і смерті, а не просто фоном для поїздки в автобусі?